Розкажіть, будь ласка, що сьогодні будемо вивчати? Я пропоную сьогодні поговорити про так званих фальшивих друзів-перекладачів, які, мабуть, є в кожній мові. Тобто слова, які на перший погляд, коли ти перекладаєш якийсь текст, тобі здається, що ти знаєш, точно знаєш значення цього слова. Проте, якщо відкрити словник, то значення може досить навіть здивувати. Ого, фальшиві друзі-перекладачі, фальшиві друзі. О, так якось сумно, фальшиві друзі-перекладачів. Їх багато в болгарській мові? Насправді достатньо. І коли я тільки почала вивчати болгарську, я трішки на цьому обпікалася, бо думаю, що ти впевнений в значенні слова, а буває, що воно має і не одне значення, і зовсім не те, про яке ти думаєш. Ох, такі слова зрадники, так? Так само, як і ми говорили про кивання головою у Болгарії. Якщо болгари не кажуть, що та смачно і кивають так, це означає, що насправді це не смачно, а ж навпаки. Давайте будемо вивчати слова такі хитрі. Ну, пропоную почати з такого, напевно, найближчого, найріднішого слова всім. Це слово «мама». «Мама». В болгарській мові «мама» – це «майка». «Майка». А, «майка». Натільна майка. Майка, відповідно, в значенні української майка, болгарською це потник. Потник. Майка болгарською мама. Я люблю тебе, майка. Це не буде означати, що ви любите якийсь особливий одяг. Ви любите маму. Так. А потник це вже майка. Ну, прикольно. А й далі. Також з такого цікавого, це слово є таке булка. Булка – це, насправді, не булочка, як про яку ми звикли думати в Україні. На пиріжок. Навіть на пиріжок – це молода дівчина, ми називаємо їх в Україні дівчина на виданні. О! Досить так. Добре, якщо вони не будуть знати нашого значення слова «булка». Так. А якщо ми хочемо замовити булочку в Болгарії, то булка – це кифла. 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 О, то якщо можна, якщо в Болгарії попросити булку, то можуть недобре зрозуміти. Можуть зрозуміти, так. Булка. Але це саме булка – це дівчина, яка ось-ось вийде заміж, так? Так, молода дівчина, яка, в принципі, скажімо так, готова, щоб її вже, в принципі, видавали заміж, якщо так можна сказати. Класно. От, і так, як, в принципі, Болгарія, вона країна, яка повна і моря, і гір також, думаю, тут доцільно згадати про слово «гора». «Гора». Болгарські, до речі, наша літера «г», вона читається як «г». Звук «г», «г» в них немає. І вимовити болгарам цей звук насправді дуже-дуже складно. «Гора» – це насправді зовсім не гора. Це ліс. А ліс болгарською буде «планіна». Тобто гори, планіна. Гори в болгарському значить це «планіна», а «гора» – це ліс. «Планіна» – це «гора». Хоча з українськими асоціаціями планіна – це полонина, так. А гора – це… Ого, так, в них, так. Досить в них багато таких для нас нелогічних слів. Ха, цікаво. Далі, давайте ще цікаво. В принципі, те, про що ми говорили, це ще на першому уроці «направо». Так, це не слово, «направо». І це зовсім не «направо», це «прямо». Давайте нагадаємо про нього. Направо. Так. Направо – це прямо. Якщо вам кажуть болгари, йдіть направо, йдіть прямо. А як буде направо, давайте нагадаємо болгарською. Надясно. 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 Кажуть мовники, що коли вивчаєш мову, потрібно собі асоціювати з якимись нашими словами. Я б, напевно, надясно. На яснах асоціювала чомусь з ротом із цією частиною. Цікаві такі асоціації виникають. І ще в нас є якісь такі хитренькі слова? Я думаю, що їх насправді дуже багато. Але це такі основні. Згадаю, мабуть, ще про слово, так як в нас зараз, в принципі, все ще літо. Так. І, можливо, іноді захочеться піти десь в Болгарію, купити собі якоїсь ягоди чи фрукта. І діня. Діня. Це насправді не диня, ох, кавун. Кавун. Діня, діня – це кавун, а як ж тоді буде кавун? А як ж буде диня? Попеш. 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 А. Знову цей
звук. У мене таке враження, що болгари мали бажання якось від нас засекретитися, або ми їх не зрозуміли. Все може бути насправді, хто його знає. Думаю, країна велика, мова цікава і дуже багата, і кожного разу вивчаєш, і щоразу щось нове. Немає, напевно, межі вивчення мови. О, це дуже насправді класно, тому що це розвиває нас. І таке, і давайте все-таки на завершення собі нагадаємо ті слова, хитрі слова, зрадники перекладачів. Це дуже класно. Майка. Це є не майка, а мати. Мама. Майка – це мама, а сама майка, як одяг, це є потнік. Булка – це зовсім не пиріжок з капустою чи з сиром. Це дівчина. Це дівчина не веде ні. А тим часом булочка чи пиріжок, якщо ви хочете здобу купити в крамниці, ви просите кіфла, так? Так. Гора. Мені насправді ось ці Планіна і гора. Мені найбільше сподобалися ці слова, тому що це такий зовсім нелогічно, як у нас. Гора – це є ліс, а планіна – це гора. Ось так. І знову ж таки, якщо хочете говорити правильно болгарською, кажете українською і наголос навпаки. Гора, планіна. Ох, бачите, яке воно все є? Направо – це прямо, запам'ятайте, направо – це прямо. І не завантажуйте GPS-навігатори болгарської, тому що не заїдете в правильному напрямку, необхідному для себе. Направо – на дясно звучить болгарською. Диня – це кавун? Діня. Діня – це кавун, а тим часом кавун болгарською буде? Диня? Ага. Диня буде попиш. Попиш. Мені здається, що я вже значно краще починаю сприймати болгарську, ніж на перших уроках. Я вам дуже дякую, Тетяна. Ще ви маєте що додати до нашого сьогоднішнього уроку? Ну, думаю, що було б добре знати, як сказати болгарською, як тебе звати. Це буде або «Казвам се Христіна», або «Аз се казвам Христіна».